Любов Чигринська, психофізіолог, знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Ольга Баранчук, акушер-гінеколог, знає відповіді на питання, що турбують майбутніх мам. Тож ми раді вітати наших ранкових гостей, таких усміхнених, таких осяяних дійсно ранковою усмішкою. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про те, про ту тему, яка турбує, мабуть, усіх вагітних жінок – це токсикоз. І в першу чергу, мабуть, до вас у мене буде питання, що ж таке токсикоз, чи це норма? І до цього варто сказати, ну, має таке бути, нехай буде. Чи, можливо, все ж таки це патологія? Взагалі, токсикоз в медицині розподіляють по триместрам. Так? Є токсикоз першого триместру, який проходить після 12 тижнів вагітності, і є токсикози, або по-іншому їх називають гестози, які протікають, мають перебіг, в основному це другий і третій триместр. Щодо токсикозів першого триместру, серед них найбільш поширені це нудота, блювання вагітних та селенотеча. Більшість жінок можуть мати ці прояви в тому чи іншому ступені. Блювання вагітних дуже часто зустрічається, але воно може не порушувати загальний стан, якщо це до 2-3 разів на добу. В основному це надче серце, супроводжується незначною нудотою. Також є більш складні випадки, їх розподіляють на легку, середню та важку ступінь. При легкій ступені це блювання може відбуватися до 5 раз на день, незалежно від часу виникнення, від приймання їжі. Середній ступінь – це до 10 разів на добу блювання, а важкий – це взагалі до 20 разів на день. Ці стани потребують, якщо це легкий ступінь блювання вагітних, цей стан можливо ще лікування амбулаторно, але тільки лікарем-акушер-гінекологом. Якщо ж це вже середній або важкий ступінь, то це лише стаціонарне лікування. І взагалі при важкому ступені, можливо, який зустрічається дуже рідко, може бути таке, що навіть можуть виникнути, коли є дійсно загроза для життя жінки, можуть рекомендувати переривання даної вагітності. Нічого собі. Так, тобто, таке, але це буває дуже рідко це зустрічається, але все ж таки, якщо не піддається корекції протягом декількох 3-4 днів, то цю вагітність можуть перервати за медичними показами. А ось чи всі жінки схильні до токсикозу? Ні, не всі жінки схильні до токсикозу. Тому що існує думка, що ось, наприклад, мене завжди зранку нудить, в мене гіпотонія, тиск знижений, і мені завжди зміться, що ось будеш вагітна, токсикозу не буде тебе нудити. Ні, у всіх це по-різному. Це не залежить абсолютно від того, чи до вагітності, до вагітності чи, ну, чи внудить до вагітності. А я вже сподівалася. Ні, насправді буває по-різному. Немає таких певних груп жінок, які схильні до токсикозу першої вагітності. Угу. Якщо говорити про пізні гестози, то там є певна така когорта вагітних, які мають схильність до виникнення цього захворювання. І з вами ми тільки що поговорили про фізичні властивості токсикозу. Зараз з пані Любов дізнаємось про психологічні аспекти. Чи дійсно від психіки також залежить перебіг токсикозу та вагітності? Безумовно, залежить. Можливо, не скільки поява самого токсикозу, скільки ступінь його тяжкості. Тому що, якщо ми будемо слідувати концепції мови тіла, то токсикоз, симптом блювання, передусім, він нам свідчить про небажання жінки мати дитину. Досить часто це бажання є підсвідомим, не таким очевидним. Якщо ми будемо говорити про наслідників психоаналізу, то в їхньому розумінні блювання
виживання вагітних, це розвиток цивілізації, який призвів до того, що наша воля до материнства, вона надзвичайно ослабла. Тепер жінка приймає рішення, народжувати дитину чи не народжувати. І ось це блювання, воно є такою своєрідною відразою жінки до партнера. Так, тобто от цей еволюційний фемінізм, він проявляється симптомом токсикозу, як це не було б цікаво. Звичайно, кожна жінка, вона задає собі питання. Питання задає собі, чи зможу я стати хорошою мамою, чи зможу я забезпечити всім необхідним свою дитину. Як мої стосунки з партнером складуться, коли я народжу, коли я буду вагітна. Тому, безумовно, ось ці сумніви – це нормально. Токсикоз, передусім, це про наші страхи і про нашу тривогу. Тому що жінки, які зациклені лише на бажанні мати дитину, вони також мають токсикоз. І рівень токсикозу серед такої групи жінок, він не є нижчим, тому що ось це таке нав'язливе бажання, зацикленість, воно заважає продуктивній діяльності жінки. І у зв'язку з цим, ось такий фундамент, він є неблагополучний для того, що симптоми, вони все ж таки будуть наростати. Боже, дівчата, ну дійсно, від токсикозу нікуди не дінешся, і підсвідомо, і свідомо розумієш, що варто це пережити. Що ж робити жінці, коли дійсно при вагітності виникають перші симптоми токсикозу? Чи варто вже панікувати і казати, Боже, що мені робити? Чи, можливо, є методи, які можуть поліпшити трошки стан жінки? В даному випадку вагітній завжди слід звернутися до свого лікаря, акушер-гінеколога дільничного, так, якого вона потім буде спостерігатися з даною вагітністю. І лікар вже зможе оцінити важкість перебігу токсикозу і дати відповідні рекомендації. А якщо це, як я спочатку казала, таке дещо фізіологічний, да, токсикоз, називаємо це до 2-3 разів болювання, яке виникає лише зранку з нудотою, то... Те, що ми можемо назвати нормою. Ну, майже норма, так. То тоді це можливо скоригувати відповідною поведінкою. Угу. Тобто, так, він проявляється вранці на тиші серце. Тобто, такі є рекомендації. Вагітній класти на тумбочку біля ліжка якийсь сухарик, бубличок покласти і одразу, коли прокинулася, не відкриваючи очі, так би мовити, взяти цього сухарика чи бублика і повільно його розсмоктувати. Угу. Тобто є така рекомендація. Є зараз дуже багато препаратів, вони на рослинній та основі вітаміни, які ось чимало дівчат бояться якісь медикаментозні препарати приймати, вживати, коли вагітна, і кажуть, ні, я краще перетерплю, але вживати нічого медичного не буду. Так, є такі дівчата, але все ж таки, я думаю, що коли токсикоз проявляється, то якщо їм буде погано, то вони змінять свою думку і тобто, будуть слідкувати. Під наглядом безпечно. Лікаря це абсолютно безпечно. Але відповідне лікування рекомендації має дати лише лікар. Угу. І визначити важкість цього токсикозу. А ось ефірні олійки, я знаю, за досвідом вагітних подруг та родичок, знаю, що ефірні олійки, лимончик вживають, водичку з лимончиком. Водичку з лимончиком, так, можна. У мене була така вагітна, яка до мене приходила на прийом, вона завжди з собою в такому пакетику маленькому приносила шкірочку від апельсини і сиділа весь час протягом всього прийому з цією шкірочкою. І так було легше, це було для неї так найкраще. А ось є такі нестандартні випадки під час токсикозу. Ну, кожна жінка обирає своє, хтось обирає шкірочку від апельсину. Ось в мене знайома обирала бензин, вона його вживала. Ні, це дуже небезпечно. Як із цим боротись, коли у жінок виявляються ось такі схильності до нестандартних? Це вже, бажай. Мабуть, треба говорити не про токсикоз вагітних, а це вже дещо інші психологічні зміни в стані перверзії. Та? Я думаю, це вже до вас питання. Це вже питання, думаю. Що робити жінкам, коли у них під час токсикозу виникають ось такі нестандартні бажання? Каже, одна їла крейду, інша бігала вже до знайомих і просила, казала, будь ласка, чоловіку так треба, от стільки бензину налити у пляшечку.
Ну, взагалі, коли організм вагітної потребує чогось надзвичайного, то насправді це така приглушена потреба. Жінці необхідні якісь вітаміни, мікроелементи, мінерали. Проте, що саме вона хоче, вона не знає. Бажання їсти крейду, ми всі знаємо, що це банальна потреба у кальції, підвищена у вагітної. Тому, безумовно, з цим всім потрібно розбиратися, потрібно пам'ятати про те, що тепер мама повинна думати майбутнє не лише про себе. Мама повинна думати і про майбутню дитинку також, тому що її тіло, воно є таким будиночком, резервуаром для немовляти. І потрібно це перебування в цьому будиночку зробити максимально комфортним, тому що токсикоз для нас – це сигнал. Так, от найчастіше ж токсикоз фізіологічний буває в першій половині вагітності, коли мама ще, в неї немає ще животика, дитинка всередині ще не рухається. Тому токсикоз – це своєрідне нагадування, що тепер жінка, вона відповідальна не лише за себе. Що тепер мама нас двоє. Що тепер мама нас двоє, так. І, безумовно, потрібно таке питання собі задавати. Що я хочу саме зараз? Задовільняти, звичайно, в міру розумного. Якщо вам хочеться бензину, то вам потрібно, безумовно, піти до свого акушера-гінеколога і запитати, що ж таке в бензині, що мені його так хочеться. Тобто тут, звичайно, є такі свої основні моменти. А ось так, як дівчата під час токсикозу змішують продукти, солодке з солоним, смажене з жирним і, можливо, ще трошки чогось гостренького додати, чи можна собі дозволяти, тому що кажуть, вагітній можна все, хай їсть, дитинка просить. Ну, я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що все ж таки вагітна жінка має дбати про дитину, так? І не взагалі нам всім відомі ці правила здорового харчування, їх ніхто не відміняв, а для вагітних вони тим паче необхідні, тому що все ж таки потреба добова, потреба саме у білках, у амінокислотах, вона підвищується значно, тому що це будівельний матеріал для організму дитини. Тому потрібно прислухатися до себе, можливо, дещо, якщо вам хочеться чогось солоденького, то краще, можливо, це нехай буде шматочок, лише долька якогось гіркого шоколаду, нехай це буде там курага, ізюм, чорнослив. Тобто щось корисне. Щось корисне, так. А ось я також намагатись чула теорію, що коли жінка на щось виявляється в неї блювота, нудота під час токсикозу, то це означає, що це не ті продукти, у яких вона себе обмежувала до вагітності. Чи є така залежність з цими продуктами? Не доведена така залежність абсолютно. Тому що жінка хоче тих продуктів, як правило, яких потребує її організм стосовно мікроелементів, стосовно вітамінів. Ось, тому говорити про обмеження дуже важко. Якщо жінка буде їсти лише шкідливу їжу, звичайно, коли ти вагітний, то, можливо, булочок тобі хочеться трішки більше, ніж звичайно. Тому що дитина повинна рости, набирати вагу у мами в животику. І дуже, мабуть, також мама підсвідомо думає, що треба нагодувати дитятко. І ви знаєте, дуже велика кількість жінок, з якими от я стикаюся в своїй роботі, які борються з зайвою вагою після вагітності, вони говорять, я думала, я вагітна, мені можна, нарешті я буду їсти. Але таке надмірне харчування, воно призводить не лише до ожиріння, але і до пізніх гестозів призводить зайва вага, до накопичення рідини, до ускладнень. І, звичайно, до таких проблем, як панкреатит, як холецистит, це ще ніхто не відміняв, тому жінка повинна бути розумною. Жінкам, які мають токсикоз, необхідно прислухатися до себе в першу чергу. Необхідно уявляти те, яке ж це чудо, коли в вашому животику живе дитина. Необхідно якомога раніше розуміти, що ваша дитина – це ваша особистість, хоч і вона знаходиться зараз в животику. І, безумовно, при такому розкладі ваша вагітність буде протікати більш успішно, більш легко, і ви будете до цього абсолютно готовими. Чи були готовими миколаївські жінки до токсикозу? І взагалі, що вони знають про це явище? Ми вирішили запитати на вулицях нашого міста і зараз пропонуємо переглянути разом з нашими глядачами. Токсикоз, коли вагітна жінка, погано. Токсикоз, перші признаки, тошнота,
головная боль, головокружение, значит, расстройство желудка. Ой, це дуже погано, коли токсикоз відбувається в організмі людини. Треба слідкувати за їжею, яку ми приймаємо. Треба токсичне отруєння, ну це складно сказати. Починається токсикоз, якщо переїсти того самого кавуна і тошнить. Запаморочення в голові, нудота, важкість у шлунку. А що от людям робити, коли з'являються ці симптоми? А треба більше вживати води чистої, а абсорбуючі речовини якісь потрібно вживати, вугіль або смекту, ще інші препарати. Цього всього можна запобігти, якщо помірно вживати продукти, не їсти їх занадто рано, нюхати ті самі помідори або диньку нюхати перед тим, як купувати. В принципі, цього можна уникнути. Мити руки. Сироватку. З утра пив сироватку. Уголь, активированный уголь. Одна таблетка на 10 килограмм, нет, грамм черного угля, то есть две таблетки там 0,5 на 10 килограмм веса. Разжевывать, хорошо запить водой, а потом вызывать скорую и все остальное. Это первая помощь, вот такая вот. А треба звертатися до лікаря чи самостійно лікувати? Звісно, потрібно звертатися до лікаря, потрібно. Самостійно. Кожні початкові які захворювання краще, звісно, звертатися за консультацією до лікаря. Тому що коли так часто, да, ми засиджуємося вдома і потім набагато складніше це все лікувати. Дивлячись, як людина себе почуває, ну краще так, чим ні. Звичайно, треба, тому що симптоми бувають різні, у людей різні організми, і у кожного організм по-різному реагує на той чи інший подразник. Але, в принципі, до лікаря варто звертатися, тому що навіть є різниця в тому, коли медикаменти якийсь лікар припише, або самому вдома там якимись підручними засобами лікуватися, то якщо лікар припише, може день-два. Якщо самому, це може затягнутися на тиждень, а можуть бути ускладнення. Тому, в принципі, краще до лікаря звертатися.